Друге послання Йоанна Богослова. Старець вибраній пані та її дітям, яких я люблю у правді, і не лише я один, а й усі ті, що пізнали правду задля правди, що перебуває в нас, і буде вік з нами. Нехай з нами буде благодать милосердя. І мир від Бога Отця та від Ісуса Христа, Отцевого Сина, у правді та в любові. Я вельми зрадів, що знайшов між дітьми твоїми таких, які живуть у правді за заповіддю, яку ми від Отця прийняли. І тепер прошу тебе, пані, це не те, щоб я нову заповідь Тобі писав. А ту, що маємо від початку любімо одні одних. Любов житься в тому, щоб жити за Його заповідями, а заповідь ця, як ви то і чули від початку, та щоб ви в любові жили. Багато безпокусників поширилось у світі, що не визнають Ісуса Христа, який прийшов у тілі. Той то спокусник і є Антихрист. Зважайте ж на себе, щоб не втратити те, що ми заробили, а щоб прийняти повну нагороду. Кожен, хто забігає наперед і не тримається Христового вчення, той не має Бога. Хто ж перебуває в цьому вченні, той Отця і сина має. Якщо хтось до вас приходить і цього вчення не приносить, того то до хати не приймайте і не вітайте, бо хто його вітає, той бере участь у його лихих вчинках. Чимало мав я до вас писати, та не хотів на папері і чорнилом, але надіюсь прийти до вас і усно з вами поговорити, щоб радість ваша була повна. Вітають тебе, діти, сестри твоєї вибраної.